П'ятниця, 5 липня. Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Вітаю вас. Вночі на житловому масиві Лівобережний спалахнув автосервіс. Вогонь охопив 150 квадратних метрів, знищив 4 металеві мафи, обладнання для монтажу шин та покришки. Аби врятувати автомобілі із сусідньої автостоянки, мешканці відтягували їх самоскидом. Надзвичайники загасили пожежу за півтори години. Причини загоряння з'ясовують правоохоронці. По 2 годині 30 хвилин надійшло повідомлення щодо пожежі за адресою Донецьке шосе індустріального району міста Дніпро. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що горить шиномонтаж орієнтовно на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено 3 пожежно-рятувальних підрозділа у складі 3 відділень. О 3 годині 34 хвилини пожежу локалізовано. У Верхньодніпровському районі другий день горить звалище. Зайнялось вчора о 6 вечора. Вогонь охопив 20 тисяч квадратних метрів міського полігону з переробки твердих побутових відходів. На місці працюють комунальні служби та рятувальники. Пожежу локалізували, але загасити полум'я поки не вдалося. Обласні станції переливання потрібна кров. Медики закликають дніпрян ставати донорами, аби допомогти усім пораненим, породіллям та онкохворим області. Щодня мають заготовляти до 50 літрів. А це 100 добровольців. Натомість тільки 1 червня охочих поділитись кров'ю було лише 18 людей. Донорська кров несе різні функції. Це і кровозупинне, і протишокове, і стимулююче. Якщо кожна здорова людина здаватиме донорську кров один раз на рік, не рідше одного разу, то хворі будуть повністю забезпечені компонентами крові. 60 мільйонів гривень на ремонт ліфтів. Стільки цього року виділили з міського бюджету. Полагодити планують більше 40 підйомників. У деяких багатоповерхівках Дніпра ліфти не працювали по декілька років. Відремонтованими підйомниками вже їздять жителі Амур-Ніжньодніпровського району. У нас в під'їзді живе дуже багато многосімейних, маленьких дітей. Но сімейна є сім'я така, пожили вже люди, як я появились. Тобто було трудно ходити. Я доволен, що ви виконали своє обіцяння, ліфт зробили добре. Все працює без перебоїв. По планам цього року ми виконуємо капітальний ремонт 43 ліфтів. 13 ліфтів ми виконуємо повну заміну ліфтів. Всі роботи, зв'язані з капітальним ремонтом і заміною, це виконується за счет бюджету міста. Тільки текуча експлуатація виконується за счет тарифу підрядчиків. Вони всі будуть зроблені, у нас не залишиться на кінець року ліфтів. По состоянию на сьогодні не працюють. Щороку більш ніж 12 тисяч жителів Дніпропетровщини виявляють рак, підрахували в обласному онкодиспансері. Туди з'їхалось 700 медиків з усієї України. На щорічній конференції «Дніпровські читання» обговорять нові методи лікування і виявлення хвороби. А видатні європейські онкологи проведуть лекції та майстер-класи з видалення пухлин. Фахівці відзначають, важливо, аби люди більше знали про онкохвороби. Лише торік від раку померли близько 8 тисяч жителів області. Більшість через те, що запізно звернулись до лікарів. Кажется, что можно отложить, что можно это потом, можно обратиться к знахарям, можно обратиться в нетрадиционную медицину. Но опухоль живет своей жизнью, и лечить ее нужно традиционно. Поэтому вот все онкологи мира и развивают новые технологии. У нас активно развивается лапароскопическая хирургия, у нас активно развивается радиология. Из каждых 100 больных 33 больных впервые обращаются к специалистам уже с запущенным опухолевым процессом. В первую очередь и на этой конференции в том числе нужно решать главные вопросы. Это профилактика злокачественных опухолей, это раннее выявление. Це всі новини у випуску. Наступної 16:30. Якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте на номер гарячої лінії деталей. Також пишіть нам у месенджерах Viber та Telegram. До зустрічі в ефірі.